Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбунчук. День української писемності та мови. Як в ДНУ пишуть 12-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Про це сьогодні говоримо з кандидаткою педагогічних наук, доценткою кафедри української мови ДНУ імені Олеся Гончара. Наталія Яремчук сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Вітаю вас. Ну що ж, хочете від вас почути кілька слів привітань українців з таким важливим днем. Ну і, звісно, розповідайте про диктант, радіодиктант, який сьогодні буде в університеті. Так. Я вітаю всіх слухачів і хочу сказати, що сьогодні справді свято. Свято, яке ми сьогодні відзначаємо і в вищих закладах освіти. І цей радіодиктант, мені здається, якраз буде не просто перевіркою знань, умінь і навичок, не просто контроль, як це було раніше. Мені здається, що сьогодні це символ єднання, символ виявлення і моральних чеснот, і показником моральних якостей. І, звичайно, я сподіваюся, і виявом моральної стійкості, моральної свідомості. Так, свідомості, мовної свідомості. Якщо порівняти минулий рік і цей рік, от ваші прогнози, наскільки більше людей буде брати участь у радіодиктанті і наскільки кращі показники будуть? Мені здається, будуть кращі. Я теж так думаю, що будуть кращими показники. Але хочу сказати, що сьогодні ми виявляємо якраз мовну стійкість, мовну свідомість, мені здається, більшою мірою. Чому? Тому що ми спостерігаємо сьогодні навіть в громадських місцях, люди починають спілкуватися українською. І це, мені здається, теж позиція, так? Позиція кожного свідомого українця – говорити українською мовою, шанувати своє, берегти, любити. Тому, безперечно, беруть участь і студенти факультету української іноземної філології та журналістики, студенти нефілологічних спеціальностей охоче. І до того ж, сьогодні не тільки студенти, а й викладачі університету пишуть радіодиктант. Тому побажаємо їм сьогодні гарного написання, так, і, звичайно, правильного написання диктанту. Скажіть, в якому форматі відбувається диктант? І, я так розумію, прямо зараз він вже почався? Так, він почався в режимі онлайн. Я думаю, що буде багато учасників саме цього процесу. В режимі онлайн, ну, власне, студенти вже звикли до цього режиму і, так, здається, що він, так, не вплине на єдність, так, української мови сьогодні. Так. А також сьогодні з вами хотілося поговорити детальніше про самого поняття, про яке ви вже згадали, мовної стійкості. Угу. Тож, так, вам слово. Так. Мені здається, що питання це важливе. Що таке мовна стійкість, щоб було всім зрозуміло? Мовна стійкість – це наміри і поведінка певної особистості або групи людей, спрямовані на послідовне, і не тільки послідовне, а й непохитне користування українською мовою, незалежно від мови співрозмовника. Звичайно, треба сказати, що без сформованості мовної стійкості ми можемо втратити мову, народ може втратити мову. Які джерела формування мовної стійкості? Це, звичайно, і солідарність, це, безперечно, національна культура, це національні традиції, але є мовна свідомість. Єдиного трактування мовної свідомості немає, але мені імпонує думка, що мовна свідомість – це небайдуже ставлення до мови, до культури українського народу. І мені здається, в принципі, найстрашніше – це байдужість. Байдужість до чогось або байдужість до когось. Тому сподіваюся, що приклад, який я хочу зараз згадати, буде переконливим. Прикладом такої поведінки, такого вибору для мене є поведінка Олени Пчілки, Ольги Драгаманової-Косич, матері Лесі Українки, Лариси Петрівни Косич. Пам'ятаєте, коли вона зробила свідомий вибір і не віддала своїх дітей навчатися до російськомовної школи? Це, звичайно, був виклик, це, звичайно, було важко, це складно, але в той же час це був вибір.
І знання саме Олени Пчілки, і володіння багатьма мовами, і перекладацька діяльність для своїх дітей, тобто вона перекладала українською книги для своїх дітей. Ну і плюс, звичайно, приватне навчання спрацювало і дали свої позитивні результати. Оце для мене чітка позиція, це звичайна мовна стійкість, вияв мовної стійкості. Але я сьогодні вже говорила, я все-таки спостерігаю і вияви мовної стійкості, і мовної культури, сьогодні уже багатьох мешканців нашого міста. Тому будемо сподіватися, я тішуся надією, що ми всі будемо чим далі, тим більше спостерігати такі вияви, такої поведінки, такого вибору, стійкого вибору. Так? Я вас правильно розумію? Тобто, якщо людина говорить українською мовою, а у відповіді відповідають, ну, наприклад, так, російською, так, а вона все одно не переходить на російську, так, лишається так на своїй позиції. Обирає українську мову, і попри, можливо, якісь жести чи невдоволення співрозмовника, вона все одно не переходить на російську мову. Це так, є мовна стійкість. Так, це є мовна. Це є виявлення мовної стійкості. Правильно ви зрозуміли. Тобто людина почуває все одно себе комфортно. І це пов'язано не тільки, звичайно, із моральним вибором цієї людини. Але це, звичайно, і почуття патріотизму, і любові до свого рідного, до своєї культури, до своєї історії, до свого народу, до своєї мови. Скажіть, будь ласка, от саме спілкування не тільки так у діловому стилі, на роботі, на навчанні, а і у побуті, у соціумі. Наскільки це важлива функція в цілому мови? Мова виконує низку функцій. Це і номінативна називальна, це і мислетвірна, це і пізнавальна, це і, звичайно, комунікативна. Одна із функцій – це комунікація, спілкування. І, безперечно, ця функція має вагоме значення. Тобто, коли людина намагається передати інформацію, це дуже важливо передати інформацію, як вона передає інформацію, чи буде вона зрозумілою для свого співрозмовника. Безперечно, процес комунікації дуже важливий. От тому і сьогодні у не тільки вищих закладах освіти, а сьогодні у школах, звичайно, пропонують такі методи, прийоми, які сприяють успішній комунікації, успішному процесу продукування висловлювань. І це різні методи, як традиційні, так і інноваційні, якими ми можемо покращити процес порозуміння в процесі спілкування, так і бути зрозумілими для співрозмовника. Скажіть, будь ласка, що необхідно врахувати кожному з нас для взаєморозуміння співрозмовника в процесі спілкування? Так. Ну, врахувати, звичайно, необхідно правила. Ми всі дбаємо про те, щоб бути хорошим мовцем, але, виявляється, в процесі комунікації бути хорошим слухачем необхідно. У зв'язку з цим і створюють сьогодні такі прийоми, наприклад, активного слухання, коли є мовець і є слухач. От як зараз в цій ситуації, в цій студії ви говорите, я вас слухаю, навпаки. Але все-таки в певних межах, певної поведінки, так, контролюють діяльність наших учнів і наших студентів. Наприклад, я говорю, ви уважно слухаєте, але в той момент, коли я буду говорити, висловлювати свою позицію, свою думку, ви маєте обов'язково дотримуватися певних правил. Тобто ви маєте дивитися в вічі співрозмовникові, тобто в вічі мені. Ви маєте не перебивати, не нав'язувати, не втручатися в мою розповідь. Ви маєте доброзичливо посміхатися. Так? Тобто це умови, це правила, так, які ми обов'язково маємо послуговуватися. Для чого? Чому вони виникають? Звичайно, вони пов'язані з тим, що нам бракує. Бракує вічливості, бракує стриманості, бракує толерантності, толерантного ставлення до думки іншої людини. Нам не подобається, ми не поділяємо, але ми повинні вислухати від початку до кінця думку, а потім вже висувати свої аргументи, свої докази і переконувати, але сприяти конструктивному діалогу. Тобто сьогодні якраз і націлене навчання на те, щоб побудувати конструктивний діалог. Діалог, в якому є етичні норми, є правила мовленнєвого етикету, і ми маємо дотримуватися цих правил. І от тому цікавий цей прийом тим, що закінчується запитанням, а що важче, говорити чи слухати? І от діти мають дійти висновку, що бути хорошим мовцем важко, але й толерантним слухачем –
теж непросто. І, звичайно, як я сказала, це продиктовано тим, що ми забуваємо про правила мовленнєвого етикету, про норми спілкування, які я зараз називала, і правила спілкування. І, безперечно, от виникають такі методи, які допомагають нам сьогодні усвідомити значущість цих чинників, цих правил. Звичайно, існує ще і інші методи і прийоми. Ми все більше якось так нам імпонують нетрадиційні, можливо, інноваційні. Але я хочу сказати, що є така технологія ситуативного моделювання, яка якраз і пропонує створення ситуацій. І я сьогодні теж хочу порадити нашим слухачам, які дбають про українське слово і хочуть спілкуватися. Я це відчуваю, хочуть спілкуватися українською мовою, але є недоліки, є, звичайно, помилки. Тому хочу порадити якраз скористатися такою нагодою і поцікавитися такою технологією ситуативного моделювання. Адже можна запропонувати створити ситуацію. Я пропоную завжди своїм слухачам створювати ситуації. Наприклад, які починаються з таких слів «Уявіть, що?». Уявіть, що ви прийшли до бібліотеки, ви замовляли книгу, віддали іншому, ваша розмова з бібліотекарем. Або уявіть собі, що телефонують, хочуть поспілкуватися з батьком, якого немає вдома. Яким буде ваш діалог? Це і розмова телефонна може бути, звичайно. Коли ми не знаємо, якою є стимулювальна репліка, яка репліка є у відповідь. Коли ми не можемо структурувати наше спілкування. І, відповідно, відчувають, звичайно, певні недоліки. Так? Відчувають недоліки або щодо мовного оформлення, або щодо структури висловлювання. І от такі ситуації допомагають людині усвідомити, в чому ж якраз недоліки полягають. Можливо, людина і володіє мовними засобами, але не може структурувати висловлювання, не знає, які правила діалогічного, монологічного мовлення. От тому технологія ситуативного моделювання набуває такого практичного значення в школах, в закладах вищої освіти. Тому, безперечно, дуже важливо врахувати кожному, хто хоче спілкуватися українською мовою і якраз може поцікавитися от такою технологією ситуативного моделювання. Є, звичайно, і метод пресу, тобто на який часто послуговуємося ми сьогодні. Навіть мотиваційні листи слугують доказом, коли свідомо кожен сьогодні абітурієнт мав врахувати обов'язково, де, з ким, з якою метою, чому, навіщо і як я буду планувати своє висловлювання. Адресатом був хто? Ректор університету. І, звичайно, кожна людина усвідомила, по-перше, яким буде мовлення, діалогічним чи монологічним, і з'ясувала правила монологічного висловлювання. Звичайно, врахувала тип, стиль мовлення, яким вона буде, а значить добирати відповідно мовні засоби необхідно. Ну і, звичайно, сама структура, адже метод пресу дає змогу за допомогою певних кроків, певних висловів побудувати логічно своє висловлювання, яке починається словами «я вважаю», потім «оскільки», «наприклад», «отже». І таким чином наші абітурієнти були переконливими так, в своїх монологічних висловлюваннях, своєму зверненні до ректора університету. Крім того, може бути і звичайно, діалоги, і монологи. Чим більше, тим краще. Ми розуміємо, що виявлення наших знань, умінь і навичок відбувається з допомогою чотирьох видів мовленнєвої діяльності. Це і аудіювання, і говоріння, і читання, і письмо. І тому я закликаю всіх небайдужих до українського слова, наприклад, уявити собі, що я прошу написати привітання, або я прошу привітати з днем народження, або я прошу висловити свою мрію, або я прошу описати ситуацію в країні в засобах мас-медіа. Тобто спробуйте уявити, що звучить таке прохання, і спробуйте це оформити. Спробуйте уявити собі, що вам треба замітку до газети, спробуйте уявити, що необхідно відгук про прочитане або почуте. І ви відчуєте, ви зрозумієте, чого бракує. Чи бракує, наприклад, структури висловлювання, чи бракує вміння використовувати правильно мовні засоби. Порад може бути багато. Звичайно, я повинна і сказати, що частіше заглядайте до словника,
Так, не будьте байдужими до слова, завжди кажу студентам, хоча б засумнівайтеся. Чому я так кажу? Тому що, коли ми чуємо вірно, правильно, хотілося б уточнити, вірний друг, але правильна відповідь, ви правильно говорите. Так, і коли ми чуємо відношення, відносини, взаємини, стосунки, або отримувати, одержувати, здобувати, набувати, хотілося, щоб ви розрізняли значення цих слів, або музичний, музикальний, професійний, професіональний, віддавали належне лексичному значенню. Тоді, коли, наприклад, чуємо неправильне наголошування слів у цьому випадку, тоді, коли чуємо завдання, навчання, видання, завдання, навчання, видання, пізнання, чую часто слово сьогодні фаховий, треба фаховий, текстовий, але текстовий. Коли кажуть нести, вести, привести, хотілося б виправити, нести, вести, навести приклади. Так, от що я зараз і роблю. Треба вчити, треба заглядати в словник. Так. Також хотіла вас запитати ось що. Наприклад, 99% спікерів так нашого прес-центру, телеканалу «Відкритий», говорять українською, але, ну, звісно, далеко не всі говорять досконало українською. І от, знаєте, майже всі, ті, хто навіть погано говорять поки що, так, все одно хочуть якось, але говорити українською. Звісно, там це може бути кожне п'яте слово російське або з діалектизмом, тобто так, суржиком. Але от все одно, як на мене, цінність саме в бажанні. Скажіть, будь ласка, ви от саме як доцентка кафедри української мови, грубо кажучи, пробачаєте от такі помилки і недосконалість в глобальному сенсі бажання вивчати українську мову і говорити нею, так, використовувати її? Звичайно. От ви зараз говорили, я б одразу асоціативне мислення дозволило мені подумати про приклад, який я можу згадати. Бачите, як експромт. В романі Олеся Гончара «Собор», коли люди почали все-таки замислюватися про те, що як же ж ми будемо без цього собору. Минало життя поколінь, були освічення в коханні, і як же ж ми без нього? Коли я запитувала свій час у учнів в школі, якщо б припустити, що це не був патріотизм, що це не було почуття прекрасного, то що це було? І ви знаєте, відповідь теж, мені здається, в романі Гончара «Собор» криється в таких словах. В бажанні все це зберегти, відчути в собі потребу це зберегти і обов'язково цим дорожити. Якщо ми відчуваємо бажання це зберегти, якщо ми відчуваємо, коли людина хоче говорити українською мовою, нехай будуть недоліки, на жаль, вони будуть траплятися, траплятися помилки, але кожна людина буде удосконалювати своє мовлення. Якщо таке буде прагнення, то, звичайно, можна і допомогти такій людині ознайомитися з нормами сучасної української літературної мови. І я думаю, аби тільки було бажання зберегти і відчувати в собі потребу зберегти. Дякую вам, пані Наталія. Маємо закінчувати і наостанок звернення до глядача. Дякую. Я хочу привітати ще раз всіх слухачів зі святом, з таким важливим днем, днем писемності і мови, днем української писемності і мови. І, звичайно, хочу побажати берегти свій мовний паспорт. Що таке мовний паспорт? Мовний паспорт демонструє не тільки знання, уміння і навички кожної людини. Безперечно, демонструє і моральний вибір, і інтелектуальний потенціал. Недаремно ж Сократ сказав, заговори, щоб я тебе побачив. Безперечно, але й обов'язково мовний паспорт, мені здається, демонструє і історію, культуру, мову перед іншими народами, перед іншими країнами. І якщо ми хочемо, щоб мова жила, щоб жив український народ, ми повинні обов'язково цей мовний паспорт берегти і ставитися відповідально до вивчення української мови. Звичайно, мені б хотілося побажати всім, щоб лунало українське слово, щоб обов'язково всі спілкувалися українською мовою. Чому? Тому що слово може бути і розжареним залізом, і ножем, нехай воно буде розжареним залізом і гострим ножем тільки для ворога українського народу, а для нас буде запашною квіткою, буде живою водою, яке об'єднує, згуртовує людей, надихає.
Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я дуже дякую вам за чудове інтерв'ю, за вашу справу, яку ви робите кожен день. Я від себе додам, що мова – це код нації, це наш ідентифікатор. І, ну, як на мене, ми маємо нею користуватися. Я дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Яремчук, кандидатка педагогічних наук та доцентка кафедри української мови ДНУ імені Олеся Гончара. А наш ефір був присвячений Дню української мови та писемності. А з вами була Анна Грабельчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».